Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші проголовне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Російські пропагандистські ЗМІ продовжують ширити чутки про дії українського командування на Донеччині. У такий спосіб окупанти прагнуть вплинути на своє військове керівництво. Про це розповів військовий експерт, голова Українського центру безпеки Сергій Кузен 24-му каналу. За його словами, зі зміною Сергія Суровікіна на Валерія Герасімова ПВК Вагнера опинилися на найкращому становищі. Сергій Кузен пояснив, що інформація про те, що українські військові завдають контрудару по Хмуту це версія самого керівника ПВК Вагнера Євгена Пригожина. Він бачить, що ситуація з його розтягнутим фронтом не покращується, додав він. На його думку, Пригожин потребує для своєї армії палива боєприпасів. Це все він мав у достатній кількості за часів Суровікіна. наразі спостерігається нестача абсолютно всього. Тому він, власне кажучи, привертає увагу та анонсує, що, мовляв, є там якийсь кулак, що це додаткові резерви, наголосив військовий експерт. За його словами, в такий спосіб Пригожин натякає російському командуванню, що поповнювати особовий і технічний склад, все ж варто. Він фактично готує російське командування. Аня, до того, що не можна буде виконати ті поставлені завдання наявними силами групи Вагнера. Це він фактично дає такий сигнал до свого кремлівського керівництва. Переконаний кузан. Військовий експерт додав, що Пригожин просто втрачає свою приватну армію Вагнера. А це свідчить і про зменшення його політичного впливу в Росії та цій війні. Сергій Кузан розказав, що за суровіки не була концентрація найкращої російської артилерії та найбільшої кількості боєприпасів саме на Бахмутському напрямку. І завдяки цьому відбулося просування заняття кращих позицій групою Вагнера. Завдяки цьому, до речі, відбулося захоплення Солидару. Пояснив він. На його думку, короткочасні успіхи окупантів саме на цьому напрямку це аж ніяк не демонстрація військової майстерності росіян. Я нагадаю, що в кількості артилерійських стволів і в кількості використаних боєприпасів на добу у росіян не далі зберігається перевага, пояснив він. Військовий експерт наголосив, що ворог кілька місяців тому мав саме вогнову перевагу. Тепер же за керівництво Гераса в росіян нова стратегія. Увага, зміщена на південь на Вугледар, туди перекидається вся якісна військова техніка і елітні підрозділи, наголосив він. Кузен повідомив, що тому ПВК Вагнера втрачає свою ексклюзивність і починає бути. Лише м'ясом, яке не шкода відправляти на найнебезпечніші ділянки фронту своєю чергою, це бачить і сам Пригожин, розуміючи, що очільник генштабу Росії просто знищує вагнерівців. В цей же час західні аналітики 13 березня констатували, що на тлі битви за Бахмут глава оборонного відомства Росії Сергій Шойгу разом з начальником Генерального штабу збройних сил Валерієм Герасимовим намагаються послабити впливовість Євгенія Пригожина. Зокрема, вони обмежили постачання боєприпасів для вагнерівців та можливість вербувати зеків для їхнього лідера. Як зазначають експерти, тиск на Пригожина змусив того все ж таки Визнати залежність від міноборони Росії головний фінансист терористів неодноразово публічно скаржився, що, скажімо, надсилав листи в оборонне міністерство та генеральний штаб з вимогою налагодити постачання боєприпасів. До речі, результату це не мало жодного. Пригожин погрожував вивести війська Вагнера з Бахмута, та натякнувши російське мо, використало Вагнера, щоб взяти на себе тягар інтенсивної і виснажливої міської війни, щоб захопити Бахмут і зберегти російські регулярні сили. Ці погрози та скарги свідчать про те, що Пригожин усвідомлює всю серйозність свого конфлікту з АМО Росії. Констатували в інституті вивчення війни. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм канал. Посилання в описі.